З самих недавніх археологічних знахідок на цьому пониженні ґрунту – це тарілка 17 століття з характерним орнаментом і кольором поливлі. Працівники Державного історико-культурного заповідника Меджибіж разом зі студентами Київського національного університету працюють на археологічних дослідженнях у Меджибіжській фортеці. Реставратор кераміки Іван Костенко показує останню знахідку, яку на широкий загал не виставляли. Трошки нетипова для основної маси і моди тих тарілок. От, дуже гарна збереженість. Тобто відсутні десь відсотків 15-20 від всього матеріалу, але, можливо, вони будуть знайдені в подальшому. Студентка Київського національного університету Варвара Удовиченко каже, миї керамічні залишки знайдені археологами на території Меджибіжської фортеці. Я зараз мию кераміку, щоб надалі, якщо будуть схожі фрагменти, можна було з легкістю склеїти, щоб не було ніякої грязі, бруду, щоб можна було відтворити матеріал. На мою думку, це столова посудина, в якій зберігалися продукти, вона 17-18 століття. Працює з залишками горну часів Київської Русі, розповідає студент Київського національного університету Костянтин Лужанський. Проводжу камеральну обробку Меджибіжського горну і, в принципі, розкопу. Зараз в мене в руках уламок з вінцем горщика Київської Русі, на що нам вказує орнамент і, в принципі, технологія виготовлення цього предмету. Судячи з орнаменту, то це десь 11-12, мабуть, століття. У мене в руках фрагмент стінки з денцем горщику часів Київської Русі 13-го століття. За словами реставратора кераміки Івана Костенко, кіптєва на ньому може свідчити про те, що його використовували для приготування їжі або про пожежу. Ми знаходимося в так званому малому реставраційному полігоні, який щойно почав лише працювати, і студенти, волонтери зайняті помиттям, камеральною обробкою матеріалів з планового пониження ґрунту, яке відбувається вздовж палацу, такими археологічними методами. У археологічному розкопі ґрунт насипний, говорить реставратор кераміки Іван Костенко. Тож і знахідки трапляються різних періодів, розповідає археолог. Тут зустрічаються знахідки як давньої Русі, так і 17 століття, як і 14 століття, і арбалетні наконечники, і кісточки, і кераміка. Археологічний матеріал дуже-дуже-дуже різноманітний для практики, для студентів, для збереження і перепошуку якихось археологічних артефактів, це дуже важливо. Щойно склеєно фрагменти посуду з Меджибіжського горну, чим він цікавий і характерний, це тим, що вироби з цього місця, вони якраз свідчать про місцеву кераміку. За словами завідувача сектором археології Державного історико-культурного заповідника Меджибіж Віктора В'єтрова, на широкий загал останні археологічні знахідки ще не виставляли. Із знахідок, які ще ніхто не бачив і які знаходяться ще в науковому опрацюванні, в польовому, ми можемо зазначити скляні браслети часів Київської Русі 11-13 століття, арбалетні болти 14 століття, навершя стріл 15-16 століття. Так само до 16 століття відноситься кресало. Останніми з археологічних знахідок, каже Віктор В'єтров, є мушкетні кулі та гудзики 17 століття. Михайло Жила, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.